страшна історія заморених голодом українців. Від нелюдської трагедії нас віддаляє 87 років. Пам'ять про ті страшні часи зберігають фотографії, документи, спогади очевидців. Про голод 32-33 років на Одещині розповідає тематична експозиція в фоє Палацу культури «Дружба». Коли ми подумали ось за таку виставку, ну, в сучасних таких умовах карантинних, у фоє проводить, зробили акцент в основному на нашому місцевому матеріалу. Хай вона буде невелика, але я так собі представляла, ось як людина заходить, це не буде екскурсовода, не буде пояснення. Значить, людина повинна чим зацікавитися у цьому матеріалі, в цій виставці. І помістили саме місцевий матеріал. Експозицію, присвячену пам'яті Голодомору, може самостійно оглянути кожен южненець. В основу покладено спогади очевидців тих страшних подій. В селі дуже багато людей було пухлих від голоду, розказував Микола Федорович. Причому казав, що якось притупилися, от голод притупив усі людські відчуття. Казав, бувало, йдеш по вулиці, людина йде, ледве ноги волочить, раз упав і вже мертвий. А потім за ним іде інша людина, переступив через той труп і пішов далі. От якось притупилися всі такі відчуття жалю, співчуття. Один великий голод привалював над усіма іншими почуттями. Муки голоду у 20 столітті українці зазнавали тричі – 1921-23 років, мільйони невинно убієних у 1932-33, сотні тисяч померлих у 1946-1947 роках. Усвідомити, як це – немає що їсти і нема де взяти – нашим сучасникам досить важко. Та пам'ятати про страшні муки мільйонів українців прийдешні покоління мають. Є велика кількість історій, коли жолуді перетирали і додавали в їжу, тобто робили такі коржики. Насправді, якщо ви розітрете жолудь, він дуже гіркий. Як його можна їсти? І от, наприклад, коли пояснюєш теперішній молоді, що друзі, а це їли, не дивлячись ні на що. Тобто це відчай людини, страшний відчай людини, коли вона просто намагається щось покласти в шлунок. Палац культури «Дружба» для вшанування невинних жертв Голодомору готує тематичний захід. Карантинні заборони визначили безпечну форму проведення. В суботу, 28 листопада, нагадає южненцям про трагедію Голодомору інсталяція біля стели на площі. Сюди можуть прийти всі бажаючі віддати данину пам'яті мільйонам українців, які померли від голоду. Біля монументу в центрі нашого міста зробимо великий хрест, поставимо свічки пам'яті. Ну, єдине, що ми в цьому році вирішили, додамо таку трагічну композицію невеличку. Наші художники-декоратори над цим поміркують, з тим, щоб люди могли прийти в суботу, в якийсь період, просто віддати шану тим, хто колись давним-давно помер страшною смертю. Акція пам'яті жертв Голодомору триватиме з 16 до 20 години. Запалити свічку скорботи южненці зможуть у суботу, 28 лютого, біля стели на площі.